Починаю. Я Денис, і я хочу розказати про техніки рефакторингу, які я навчився. Фактично вся моя доповідь основана на книжці цього чувака, його звати Анджей Кривда. Він 2 місяці тому у нас виступав, кльовий чувак, і він пише кльові книжки. Ось крутенька історія, як я вирішив зробити доповідь. Книжка називається Furious Refactoring Rails Controllers. Так як Анджей з Польщі, з Вроцлава, то я подумав, що буде цікаво дізнатися, як ця назва звучить на польською, і вона звучить приблизно так. Пшек-пшек, курва, я пердолі. Може бути щось не так, але приблизно. І так, чому подобається мені ця книжка? Тому що там дуже багато коду, і, можливо, половина, можливо, не знаю, трошки менше з тих сторінок, з 200 сторінок – це код. Це одна з перших сторінок, де показано дуже складний контролер, де дуже багато проблем, які він потім вирішує. Після того, як він показує проблему, він розказує кроковий алгоритм, як її вирішити. Це теж дуже кльово. Я почну з такої штуки, яка називається Routing Constraints. Вона потрібна тоді застосовувати, коли в нас є якісь умови в екшені, коли ми переміняємо якісь параметри. От зараз ми можемо побачити, що у нас є отут фактично може бути один екшен, тут один екшен і тут один екшен. І що ми зробимо? Ми скопіюємо цей код тричі, назвемо ці екшени create, stats і empty. Після того, от це початковий стан. У нас є один root, select create. Після того ми напишемо констрейнти, якими ми будемо перевіряти параметри, щоб вони пішли в ті екшени. От ми додали оці 2 констрейнти, просто перевірили, чи параметр пустий, або параметр дорівнює, приймає якесь значення. Після того, як ми це зробили, копіюємо 3 рути, і все поки що працює, все ок. Після того, як ми це зробили, обмежуємо констрейнтами оці наші нові екшени, і таким чином ми позбудемося непотрібного коду, і не буде цих іфів, не буде перевірок, і все буде виглядати набагато краще. Про що говорить наступний слайд, просто забираємо код, який не буде виконуватись, і наш екшен набагато чистіше, ніж був до цього. Я хотів ще розказати про repository pattern. Він фактично виглядає приблизно так. У нас є початковий стан, у нас є якийсь базовий контролер, там є якийсь звичайний крут. І що ми робимо? Ось початковий стан, ось кінцевий стан. Ми всю взаємодію з базою даних ми переносимо на репозиторій. Спочатку в мене виникло таке ж, напевне, запитання, як у вас, для чого це потрібно. І я почав шукати і знайшов статті, в яких задавалися дуже цікаві запитання, які можуть, відповівши на які, ви можете дізнатися, чи вам це потрібно, чи ні. Наскільки мої тести швидкі, і наскільки вони залежать від бази даних. Це приклад з книжки Анджея. Він використовує цей репозиторій для того, щоб його тести в тестовому енвайрменті швидше проходили. Ще пару запитань. Наскільки легко перейти вам від SQL до NoSQL? Або наскільки ваш application залежить від ORM? Ось приклад, який показує, наскільки легко можна буде перейти від SQL до NoSQL. У нас є просто адаптер, в якого імплементовані методи find, create і так далі. І просто замінивши адаптер, ми можемо все поміняти, нам не треба ніякого коду міняти. Словом, мені це подобається. І мені це потрібно робити в моєму проєкті. Останнє, про що я хотів поговорити, це про валідейшени. Спочатку почну з контекстів. У нас є просте правило на довжину, але потім з'являється якась умова, і просте правило перетворюється в якесь складніше з умовами, що виглядає досить стрьомно. Фактично, цю фігню ми можемо пофіксити контекстами. Додавши такі валідатори, ми можемо їх використати таким чином. Просто передавши символ контекст і назву контексту. Але цей принцип мені не подобається. Мені більше подобається, коли є окремий об'єкт-валідатор. Він виглядає приблизно отак.
Ми унаслідуємо від simple від делегейтора і визначаємо тут фактично ті ж самі контекстні валідації. І застосовуємо його на об'єкті. Просто передаємо в цей валідатор об'єкт і викликаємо valid. Після того, як ці валідації пройшли, просто скіпаємо всі валідації і все чудово. І ще одне, дуже гарно це тестується. І так, Анджей в своїй книжці робить ще таку трошки задроцьку штуку, як для мене. Я не знаю точно, для чого це потрібно. Мене такого випадку не було. Він весь rule виносить в окремий об'єкт і називається rule as an object. От він його виніс і фактично в цьому валідаторі просто його тут застосовує. І так, тепер я перейду до того, що книжку можна купити тут. І я написав Анджею, спитав його про купон, він мені дав купон на 30%. Купон називається Java Sax Ruby Rax. Ну добре, це насправді не справжній купон, бо Анджей хороший і він не плюється на Ruby, на Java. Справжній промокод Pivorak Friends. І книжка коштує $49, а з ним буде коштувати всього лише 34,30. Все? Ну, так. Якщо вам сподобалось, або хочете щось додати, або хочете зі мною просто поговорити, я поговорю.